«Укрметалургпром» все більше приділяє уваги підприємствам, що відносяться до бізнес-структур Пінчука та Ахметова, і пропонує надати виробникам металургійної продукції пріоритетний допуск до аукціонів державних корпорацій, головним чином «Укрзалізниці» з продажу металобрухту. На яких підставах «Укрметалургпром» вимагає чергових пільг з металобрухту? Якими будуть наслідки для інших учасників ринку? Докладно про все це будемо говорити сьогодні в нашому ефірі. Традиційно наші гості скайпом з нами на зв'язку. Отже, це Андрій Рязанцев, екс-директор з розвитку бізнесу в «Укрзалізниці». Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. І пане Володимир Бублей, президент Української асоціації вторинних металів. Пане Володимире, також мої вітання вам. Добрий день, вітаю всіх. Отже, панове, зокрема, про пріоритетність до доступу державних аукціонів щодо виробників металургійної продукції зазначав і сам президент «Укрметалургпром» на одній із нещодавніх нарад щодо підвищення ефективності реалізації металобрухту «Укрзалізницею». Отже, панове, чи вже підприємство «Укрметалургпрому» користується всіми цими привілеями, якщо можна так сказати, купівлі брухту з «Укрзалізниці», і які взагалі-то є для цього правові підстави? Пане Андрію. Ну, давайте так, скажемо відверто. На сьогоднішній день продаж металобрухту – це у нас абсолютно ринковий процес, який, якщо він зарегульований, то зарегульований виключно процедурами того самого Прозору. Да? І говорити про те, що сьогодні хтось користується якимись пільгами з придбання, напевно, ще рано, так? Ми говоримо про те, і та інформація, яка надходить, вона говорить про те, що на сьогоднішній день великі виробники хочуть... Пане Андрію, ми з вами втрачаємо зв'язок. Усього металобрухту, який на сьогоднішній день є в наявності, чи буде з'являтися в наявності на українській залізниці, ну, я так розумію, на інших підприємствах також. Що це генерально несе для держави, що це генерально несе для ринку? Фактично, таким чином «Укрзалізниця» не зможе бути фактично експортним гравцем, тобто у випадку, якщо буде необхідність або ринкова ситуація, коли треба буде експортувати металобрух, то «Укрзалізниця» цього не буде, ну, скажімо так, мати в цій ситуації можливості робити. Це перше. Друге питання – В неї зникне можливість максимізовувати прибуток, роблячи дрібні лоти металобрухту, продаючи частину, припустимо, цих лотів дрібним клієнтам, які завжди готові заплатити дорожче. Тобто мусимо чітко розуміти, з іншої точки зору ми получимо більш контрольований, безумовно, процес потрапляння металобрухту саме на українські металургійні підприємства. Вони не будуть якимось чином розпорошуватися, десь виїжджати контрабандою за кордон, експортуватися, і отримаємо якби ефект від доданої вартості, яка буде створюватися в країні. Приблизно так. Угу. Зрозуміло. Пане Володимире, а ви вважаєте, чи дійсно є всі правові підстави для того, аби «Укрметалургпром» просив для себе таких от певних, да, привілеїв, такі от вимоги він для себе просив? Як ви вважаєте? Ну, наскільки я обізнаний, на сьогоднішній день ніяких правових підстав це робити немає. Це є якісь пропозиції, ну, але ж в нашому суспільстві, ну, дійсно, «Металургпром» він лобіює інтереси саме виробників металопродукції, тобто найбільших наших вітчизняних споживачів металобрухту. Ну і це нормально. Це нормально, коли він лобіює інтереси, ну, скажімо так, тієї галузі, яка йому там, мабуть, за це і платить зарплату. Але ж є ще інтереси, скажімо так, тих, хто продає металобрухт. І неважливо, це державні підприємства чи приватні підприємства. І держава, яка гарантує на сьогоднішній день рівні права для всіх видів суб'єктів господарювання, неважливо від форми власності,
Я так розумію, що ну, це питання буде вирішуватись дуже складно, якщо воно взагалі буде вирішуватись. Є Прозоро, яке там, ну, при всіх його там ми можемо там, як кажуть, бачити або одні недоліки, або бачити все ж таки об'єктивну картину. Ну, як на мене, все ж таки переваг в цих аукціонів і в проведенні цих аукціонів і їх відкритості набагато більше, ніж тих недоліків, які там є при організації, там, при сплаті там, комісійних і так далі. Угу. От, тому, ну, як кажуть, перспективи для мене, ну, але ж ми ж, як кажуть, молода демократія, у нас все, так, може, так. Все може статися з якихось там дивних обставин. Скажімо так. Розуміло, панове, що ви думаєте з такого приводу, що також об'єднання медпідприємств пропонують, аби учасник торгів обов'язково, по-перше, подавав копію атестата спеціалізованого переробного медпідприємства, тобто доказ того, що він дійсно, да, його підприємство займається переробкою металу, також лист зобов'язання керівника цього підприємства, що дійсно це буде використано в виробничих цілях. І лише в іншому разі, коли лот цей не буде придбано, тоді Укрзалізниця зможе продавати його там іншим гравцям ринку або учасникам, як, да, хто, як хоче називає їх. Як вам такі взагалі-то аргументи «Укрметалургпрому», що, чому це все? Да, такі пропозиції від них є? Тому що підприємства повинні забезпечуватися ломом та мати пріоритетне право на купівлю брухту, який реалізують держкорпорації, перш за все «Укрзалізниця». Взагалі-то, на вашу думку, наскільки об'єктивні ці аргументи з боку «Укрметалургпрому», з вашої точки зору, пане Андрію? Ну, дивіться, мені видається, що якщо ми говоримо про те, що ті умови пріоритизації, пріоритетні умови будуть за умови однакової ціни, ну, в цій ситуації я не бачу проблем. Тому що якщо на сьогоднішній день ми маємо дійсно виробника, який безпосередньо здійснює виробництво на території України, створює додану вартість в країні, тобто переробляючи металобрух на готовий металопрокат, продаючи його, ну, окей, він мав продавати його, може, вже на різних ринках, але в саме в процесі перетворення металобрухту на якусь металеву продукцію створюється додана вартість. Якщо ми будемо бачити, що на Прозоро абсолютно ідентичну ціну за той самий металобрух буде пропонувати виробник український або теоретично посередник якийсь, який не виробляє на території України нічого, і тому, відповідно, маємо можливість його діяльності на експорт цього металобрухту, ну, то в такій ситуації окей, тоді можна робити пріоритизацію на підставі гарантійного листа, як це вказано, до нашого виробника. Але якщо це питання не стосується цінових параметрів, бо тому що отут дуже важливий момент і нюанс. Ми не повинні робити пріоритизацію в незалежності від того, за якою вартістю буде придбаний металобрухту підприємства. Ми, відповідно, тоді в цій ситуації права продавця металобрухту не будуть обмежуватися, а права того, хто купує металобрухт, якщо він виробник, вони будуть мати пріоритетне право перед іншими за умови однакової ціни. Зрозуміло. Пане Володимире, як вважаєте ви ці аргументи з боку медпідприємств, об'єднання, наскільки вони обґрунтовані? Ну, скажімо так, це, звичайно, для мене, як економіста, парадоксальна річ, коли кінцевий, ну, той, хто себе заявляється як кінцевий виробник і кінцевий споживач, чомусь дає, не може дати і ту ціну, яку можуть дати посередники. Ну, я так думаю, що цей парадокс, він так і не вирішений, в тому числі і в головах наших металургів, і, зокрема, Металургпрому. Це перше. По-друге, в мене теж було питання дуже велике, тому що, як правило, металобрухт закуповують афілійовані підприємства. Ну, вони афілійовані з великими холдингами металургійними, і я питаю, це посередник чи ні?
Ну, тобто, як ви будете з цього виходити? Ну, я розумію, що ну, будуть напряму там, ну, це ж, як кажуть, вже форма, а не зміст. По-третє, металобрухт в своєму складі, ну, тобто, якщо каже там Металургпром, дайте нам право першої ночі, а потім вже хай там всі інші, що лишиться, і все це, звичайно, підкреплюється там ПДВ, там робочі місця, підтримка, ну, тобто всі, да, підтримка вітчизняного виробника, ну, по-перше, вітчизняного виробника ми вже підтримали за 5 років, піднявши мито експортне спочатку до 30, потім до 42, а зараз 58 євро. І експорт, щоб ви собі уявляли, десь за 8 місяців 2020 року, в мене є дані, він становить 2H експорт металобрухту, аж 24 тисячі тонн. Ну, звичайно, ми можемо там припустити, що там якась є там контрабанда, але ж ну, ми не можемо сказати, що ця контрабанда, вона в мільйонах тонн. Тому виробник, я так думаю, вже захищений. Ще одне питання. Є те, що продається як складні частини. Там є і кольоровий брухт, є якісь комплексні речі. Є якісь речі вживані, які не здатні, ну, списані Укрзалізницею, але вони можуть використовуватися кимось не в якості металобрухту, а в якості вживаних речей. Ну, там, припустимо, рейки, тому що я так розумію, от весь цей, як кажуть, кіпіш, він розпочався тоді, коли якусь партію рейок хтось придбав за ціною дорожче, ніж металобрухт, ніж ціна внутрішня металобрухту. Але ж я розумію, що якщо в когось були якісь виробничі потреби, ну там, починаючи з того, що в когось там якась там маленька ливарня, і він робить дуже там, йому ну, потрібен дуже якісний там, в тому числі за хімічним складом брухт і так далі, так далі. Тобто, і він виробляє якісь кінцеві дуже-дуже дорогі речі, якесь машинобудування, то він може заплатити сьогодні за нього і світову ціну. Ну, тобто, коли сьогодні внутрішня ціна там сягає $200, то світова ціна сягає $300. Але він працює. Тобто він може як це зробити, маленьку партію, так і взяти ці рейки для того, щоб якісь там собі внутрішні колії на підприємстві там підремонтувати. Тому що на магістралі, може, ця рейка і не йде, а десь на внутрішній вона за своїми параметрами підходить. І там з цієї партії рейок там взяти там 80%, там ще 50%, а інші 50% там продати на металобрухт. От. А ми всі знаємо ціну рейок. Тому ну, я би так сказав, що, знаєте, ламати списи, коли 90, ну, може мене, звичайно, колега трошки там підправить, але я так розумію, що якщо брати брух чорних металів, то десь 95, не менше відсотків за 2019 рік, за 2020 рік купляють саме металургійні підприємства або афілійовані з ними підприємства. І сьогодні там, коли Укрзалізниця має намір продати в 2020 році 285 тисяч тонн, а хтось купив лот 5 тисяч тонн, ну, це вже, як кажуть, для мене. Ну, тобто, я, звичайно ж, за те, щоб на наші металургійні підприємства працювали. Працювали на повну потужність, щоб вони були забезпечені. Але ж забезпечення так не робиться. Ми вже мали з вами в 20-ті роки минулого сторіччя так звану продрозверстку. Коли ти мав там 50% там, здавати по якійсь там фіксованій ціні. От. І до чого це призвело? До якої трагедії в Україні? От. Я розумію, що зараз не ті часи, але мені чомусь це дуже нагадує цей, як кажуть, принцип продрозверстки. Зрозуміло. Тобто спочатку там ні, а я там подивлюсь там, за якусь ціну. Ну, а потім вже
коли мені воно не підійде, то йдіть, хлопці, на вже продавайте комусь іншому. Угу. Зрозуміло, про те, що комусь іншому... Дуже хибно, як на... Так, про те, що комусь іншому продавайте, хто купує, не купує. Зокрема, от в серпні була заява від асоціації «Укрметалургпром» про те, що і вони виказували своє дещо занепокоєння, що під час низки аукціонів з реалізації металобрухту в електронній системі прозоропродажі частина з них виграли невідомі компанії-посередники. Зокрема, також українська промислова компанія «Інтерпайп», яка є учасником «Укрметалургпрому», заявляла про скупку компаніями-посередниками на аукціонах «Укрзалізниці» великих партій брухту чорних металів і категорично виступала проти практики допуску трейдерів до торгів «Укрзалізниці» цих. Взагалі-то компанія категорично виступала проти. В чому тут дійсно є якийсь небезпечний підтекст і чи це проти закону, що є також і інші учасники, які хочуть користуватися брухтом, скажімо, «Укрзалізниці». Чи це питання просто конкуренція і що викликає деяке занепокоєння, пане Андрію? Це питання грошей. Це питання грошей, будемо говорити відверто, ви тільки що почули. Внутрішня ціна 200, світова ціна 300, от вам 100 доларів різниця. Мати 100 доларів і не мати 100 доларів – це 200 доларів різниця, да, як я завжди кажу. Тобто і тут ситуація абсолютно аналогічна. Питання стоїть в тому, що, напевно, сьогодні ми отримали дійсно гравців, які готові пропонувати металобрухт не лише українським підприємствам, а які хочуть викуповувати його в «Укрзалізниці». Але це дуже непокоїть наші українські металургійні підприємства, тому що прийдеться тоді в цьому випадку платити дорожче, і ціна на внутрішньому ринку може наблизитися, ну, якби до світового, якщо це буде металобрухт відповідної якості. І ось і все. По великому рахунку я тому і сказав, що якщо за однакової ціни пріоритизація, питань немає. Але не питання в тому, що спочатку по тій ціні, по якій хоче, забирає теоретично виробник. Теоретично, бо тому що так само невідомо, з якою метою він потім використає цей металобрухт. А вже потім тільки допускаються інші. З моєї точки зору, така модель запропонована призведе тільки до одного, до того, що державне підприємство буде не доотримувати доходи, а приватні підприємства, які будуть займатися переробкою або просто купівлею металу, вони будуть отримувати прибутки фактично з нічого, тому що просто дешевше від ринкової вартості будуть купувати сам актив. Ось і все. Тому тут треба говорити відверто. Так. Яка потрібно підтримувати, але потрібно підтримувати не будь-якими методами, не віддаючи йому все за дурно, бо він тоді ніколи не стане конкурентно здатним, ніколи не зможе конкурувати з тими, хто працює в нормальних умовах ринкових. Він може мати пріоритет за умови ідентичної ціни, яку пропонують інші учасники, які бажають придбати цей актив. В кінцевому варіанті економічна доцільність для самого підприємства полягає саме в реалізації за найвищою ціною. Далі це вже питання регулювання всередині держави. Якщо держава вважає, що потрібно пріоритизувати закупівлю саме цими підприємствами, то нехай дає їм цільові дотації на придбання цього металобрухту, щоб вони могли дорожче заплатити за кожну тонну на 50 гривень. Нехай держава дасть дотації, щоб вони могли по ціні перебити цих посередників. Але в жодному випадку не можна робити, бо це буде породженням ще однієї точки корупції, ще однієї точки розкрадання української залізниці. Угу. Пане Володимире, цікава ваша думка. Ну, як кажуть, ми два експерти, один зсередини «Укрзалізниці», другий зсередини бізнесу, який займається заготівлею та виробництвом металобрухту, але це дійсно, знаєте, коли за рахунок когось, я не кажу, що там розвивається, чи там жирує, але хтось виживає за рахунок когось, все одно хтось все ж таки гине. І от питання, до «Укрзалізниці». Вона в 2019 році продала 97 тисяч, в цьому вона планує 287 тисяч продати. І там ще потенціал дуже великий.
Це ж питання. Ну, якщо завтра скажуть, так, хлопці, стійте, оце от там будуть приходити, да, тому що треба ж підтримати вітчизняного виробника. І чим це закінчиться? Ну, я ж знаю, чим закінчиться, що в 21-му році, ну, по-перше, в 20-му році ніхто не продасть 287 тисяч, тому що всі будуть знати, що є ціна дорожча, є дорожча, то наше продавати. Навіть якщо і всі ж знають, що завтра ж, як кажуть, прийдуть і перевірять, да? Перевірять і скажуть. Хлопці, а що ви тут робили? Ну це ж оце там якась там постанова Кабміна, там ми тут це ж треба ж підтримати вітчизняного виробника. Тобто ви підтримали за рахунок підприємства та ще й державного підприємства. О, хлопці, ну то давайте до антикорупційних органів і будемо розбиратись. От, а я так розумію, що ніхто ж. Ну, там не дуже довго розбираються, особливо з такими примітивними схемами, як кажуть. А це вже, ну, дуже примітивно. Ну, як кажуть, береться різниця в ціні, да, і на обсяг помножили, все, все. Грати вам, хлопці. Ну, не грати не в футбол, а я маю на увазі грати ті, які у в'язниці. От. Тому це, на мій погляд, не тільки хибний шлях, але й дуже-дуже небезпечний для всіх. Для всіх. Все ж таки, дійсно, я цілком згоден, що працювати треба на ринкових умовах, а якщо держава виділяє якісь пріоритети, і вона має стимулювати, але іншими методами. Тому що, ну, припустимо, там завтра «Укрзалізниця» та ж, да, вона виходить там теж на Кабмін і каже, ну, стривайте. Тобто я маю продавати там за тією ціною, як дадуть металургам металобрухт, а рейки від них купувати за тією ціною, як вони там мені запропонують. А тут нічого немає, якогось, так сказати, перекосу. Ну, тобто там ринок, да, і не чіпайте, це ж приватні підприємства, а тут що? Ну, і це, розумієте, і це може призвести до от такого, як кажуть, коли ми розкрутимо, не дай Бог, все це, о, в нас взагалі зникнуть якісь ринкові індикатори. Взагалі зникнуть. Угу. От. Тому це дуже-дуже не... погляд безпечний. Для всіх гравців, для всіх. Не тільки для металургів, не тільки для залізниці, але й для металургів. Бо це ж, як кажуть, рух не тільки в одному напрямку. Він же ж колись прийде і в зворотньому. Так, пропоную останнє питання, бо в нас вже обмаль часу, продовжити також поговорити ще про вимоги, які висуває «Укрметалургпром» до «Укрзалізниці». Зокрема, у серпні поточного року він закликав «Укрзалізниці», аби вона якось швидше розробляла план дій з прискорення темпів списання, переробки, реалізації металобрухту. Задля досягнення показників кількості переробки утилізованого рухомого складу компанії до 800 тисяч вагонів на місяць та збільшення загального щомісячного обсягу реалізації металобрухту з підприємства «Укрзалізниці» до 40 тисяч тонн. Наскільки взагалі-то це адекватні вимоги металургів до залізничників? І чи з іншого боку це... Не можна сказати, що ну, диктують металургники «Укрзалізниці», скільки потрібно їй чого там списувати, пришвидшувати свій план дій і все таке інше, так далі. Пане Андрію. Ну, палка завжди має два кінця. Перше питання. Безумовно, що господарське товариство має право саме визначати, коли, яку кількість, якого майна воно збирається продати, реалізувати, попиляти на... частини і так далі. Тобто ми повинні говорити про те, що да, це внутрішнє абсолютно питання компанії, і втручання якби в нього «Металургпрому» має трошки таке сумнівний характер. Але маємо іншу сторону медалі. Я про неї теж вже декілька разів говорив. Це питання бюрократії, бюрократичного процесу на «Укрзалізниці». Цим металобрухтом це катастрофа. Да? Я вже якби не кажу про інше, про розпорядження іншим майном, але з металобрухтом технологія, ледве відбили ми, тоді я пам'ятаю, що коли працював можливість продавати і пиляти на металобрухт вагони, не пробуючи продати спочатку як сам вагон, тому що це ще в два рази видовжувало процес.
Але залишилися там ще, ну, як на мене, досить цікаві позиції. Оцінювача для оцінки металобрухту визначає не хто-небудь, а наглядова рада компанії. Оцінювача. А потім, через певний період часу, коли він проводить свою роботу, вона ще затверджує ціну, яку він визначив в своєму акті оцінки. Ну, це якась катастрофа, розумієте? Або ми затверджуємо оцінювача для того, щоб розуміти, що це він за кваліфікацією достатній для того, щоб зробити відповідну оцінку. Або ми затверджуємо ціну. Тоді ми, значить, і якимось чином дивимося, порівнюємо з ринковою, затверджуємо або ні. Але оцих постійних два виходи на наглядову раду, вони затягують процес в середньому до 3 місяців. Так, в результаті, коли виходить, і якщо виходить вже партія металобрухту на затвердження на наглядову раду, то на той момент вже ціна абсолютно не відповідає. Після 3 місяців очікування ринок не чекає 3 місяці. Угу. Моя думка взагалі інша. Існують адекватні системи реалізації, які є ринковими, той самий Прозоро-продажі. Колеги, якщо ми виносимо і ставимо на Прозоро-продажі, кажемо, купуйте, ось, будь ласка, лот. Якщо це адекватним чином поінформоване суспільство за певний проміжок часу і так далі, то ринок визначить правильну ціну, по якої холєри ми постійно тратимо часу, купу. І все, решта для того, щоб оцінювати те, що потім все одно буде оцінювати ринок. І ми в результаті затверджуємо оцінку, з якою виходимо на той самий Прозоро-продажі, і там його ніхто не купує, тому що ціна на сьогоднішній день на 50 гривень дешевше. Пане Володимире, це наслідки, як так. Зрозуміло вас, пане Андрій, дуже дякую за вам за вашу думку. Пане Володимире, як вважаєте ви, зокрема, чому створено таку ситуацію, що Укрзалізниця виходить таке єдине сировинне джерело для медпідприємств? Чи є якісь інші ще джерела? Ну, це, як кажуть, невеличке перебільшення, щоб ви розуміли, обсяг споживання за рік металобрухту нашими підприємствами сягає, металургійними таливарними сягає десь 3,5 мільйони тонн. Угу. Мільйони. Да? Ми з вами, я там озвучував цифри, що 97 в 2019 році, 97 тисяч було реалізовано металобрухту залізницею. І планується 280, десь там 5 чи 7 чи 4, ну десь на рівні 280 тисяч планується реалізувати металобрухту в 2020 році. Тобто, якщо навіть там всі плани виконає Укрзалізниця з продажу металобрухту, то все одно не перевищить 10% від загального потреб споживання. Ну, загальні потреби, там ще є внутрішній, так як кажуть, обіговий металобрухт. А я кажу тільки про той металобрухт, обсяг якого поступають до нам підприємства України, ну, як кажуть, з ринку. Так, зрозуміло. Да? Угу. У нас одна хвилиночка залишилась, будь ласка. Так, тому казати, що це, але це не мало. Це не мало, да? 10% – це дуже немало. І, на жаль, пане Андрію, я з ним повністю згоден. Я не знаю, наскільки, як він внутрішню кухню Укрзалізниці, але ну, я знаю, що на деяких станціях просто забито все списаними вагонами, просто забито. Але я розумію цей корупційний шлейф, який завжди, так як кажуть, тягнувся і тягнеться. І це не дає, ну, можливості, як кажуть, вільно працювати. Ну, тобто списувати вагони, які сьогодні можуть і приймати у якості несписаних, але не можна, бо не дай Боже, там ці вагони поїдуть завтра знов на споколіях. Ми пропонували Укрзалізниці. В нас є члени асоціації, які мають обладнання для переробки металобрухту. Ми пропонували ці послуги Укрзалізниці, але ж ні, ми самі. Але ж потужності. Розуміло, панове. Тому це, я думаю, є проблема. І ми всі дуже зацікавлені. Ну, я не знаю, як Укрзалізниця, але ми як виробники, як заготівельники і споживачі, вони дуже зацікавлені в тому, щоб Укрзалізниця продавала якомога більше списаного в металобрухт обладнання.
Дякую. Дякую вам, панове. Да, дякую за цей діалог, за ваші обґрунтовані відповіді. Я нагадаю, що з нами скайпом на зв'язку були Володимир Бублей, президент Української асоціації вторинних металів, і також Андрій Рязанцев, екс-директор з розвитку бізнесу в «Укрзалізниці». Дуже вам ще раз щиро дякую. Дякуємо. Спасибо. Залишаємось надалі з першим діловим, аби завжди знати більше.